Компанія Embraer оголосила про підписання меморандуму щодо можливого продажу та обслуговування літаків сі 390 дев'яносто для повітряних сил Саудівської Аравії. Про це повідомили на офіційному вебсайті компанії під час візиту президента Бразилії до Саудівської Аравії 29 листопада було підписано меморандум про взаєморозуміння між Embraer та Saudi Arabia Military Industries, найбільшою компанією з питань оборони та безпеки в країні. Головною метою партнерства є надання багатофункціонального літака для Саудівської Аравії, а також створення регіонального центру технічного обслуговування, ремонту та, можливо, лінії остаточного збирання літаків Ембре. Ця ініціатива відповідає планам Саудівської Аравії щодо локалізації половини оборонного виробництва в країні до 2030 року. Наразі військово-повітряні сили Саудівської Аравії використовують флот з 33 військово-транспортних літаків СИ-130 аж з виробництва Martin, які вважаються застарілими. Здавалося б, Саудівська Аравія планує розширити свої тактичні можливості за допомогою придбання більш сучасних си 390 дев'яносто в порівнянні з наявними на озброєнні Сі-130 бразильські транспортники відзначаються вищою швидкістю, ефективною авіонікою та на шістьох тонн більшою вантажопідйомністю. сі 390 Мелен Це багатофункціональний реактивний літак середньої дальності, розроблений бразильською компанією Ембре. Розробка літака була розпочата в 2006 році з метою заміни транспортних літаків сі 130 у повітряних силах Бразилії. Перша демонстрація відбулася у 2014 році, а планувалося, що перший політ відбудеться того ж року. Літак оснащений двома турбовентиляторними реактивними двигунами 5 52500 і 5, і обладнаний авіонікою Каленс Aerospace Pro Line Fusion. Максимальна вантажопідйомність становить 26 тонн. З таким навантаженням СІ. 390 може здійснювати перельоти на відстань 2540 а з корисним навантаженням у 13,3 тонни 4800 км. Літак може перевозити 80 солдатів або 66 повністю споряджених десантників.